Под киевские родственники в Светловодске. Светловодске. А, в Светловодске. Да. Ну, это между одна Светловодске, не договор, в Светловодске. Ой, господи. Надя такая, хоба, заимела нового друга. Пойдем. Тём, поможешь, да? Конечно. Спасибо большое. Кто? Сембер, возьмите сумку. Давай тяни. Возьми сумку. Тобі треба бігати цими сумками. А я що роблю? Що й мотаю? А що, не робота? Все? Та тільки що заходиш. Так, я візьму зараз, Надь. Сейчас. Давай мені. Яку, яку? Ось, ось. Давай, давай сюди, все. А де моя ця? Хто? В машині паличка. Вона тобі треба, йди. Не лякай, все. Паличка. Біжи. І воно як похуділа, паличка. Біжи. Кіралочка. З мене Магарич. Ну, Саш, хороший. Ой, спасибо, Тьом, большое. Все, давайте тоді. Спасибо тебе. Давай, кому. Все. Чим гамно в мене? А чим Ваня? Чим Ваня? Этим, сирень. Иди сюда. Иди сюда. Духи сирень. Мне гимном, а не сиренью. А, ты в туалет ходила? Ходила в туалет, змивала, бургала своим. Что, дивися, нормальные ноги все. Ничего тут не воняло. Мана, что все, дивися. Аж два. Вот такое есть. Это хороший сандал. Та что, что такое есть? Так я брызгаю. Чи десь стала? Бо я слышу запахи хорошо. Шо? Нормально. А, то, а там ось сирень обрізкала в себе. Іди, Надя. Іди. Сказала вона. Та для що ти дивишся чисто все. Господи, бля. Твою мать нехай. Подивися, все чисто. Я их сейчас тільки одела, ходила в носках. Мам, у мене є витяжка работает, ти зачем не включаєш? Як в ванну заходиш, є витяжка. Витяжка. Вот эта кнопка? Вторая с краю. Третья, вот. С той стороны. Вот. Вот, это витяжка. Это свет, а это витяжка. Оця. Оця. А, оця витяжка. Вот она выключает, вот включает свет. А я думала, оця, сынок. Нет, вот. Я заходил в ванну, я цю включаю. Это свет подсветки, він не работает сейчас. Ага. Вот. А, витяжка, да? Ну, щоб ти трошки включив? Включив. Угу. Бо вон несусвітно, непонятно чим. Подимайся, Надя. Угу. Оп'ять такі тяжурі. Казав, казав, не вези, Надя, опять на вас. Ага, де ти не вези? Ти ж заказ зробив. Це твій заказ. Який а заказ? Що ти тут стоїш в позі суму? Заходь. А тяжелая, блядь. На озерке. Ну, она, ты же бачишь, оно хорошее. Заставляешь партию, что-то. Мам, это я заказывал. А кто? Это я заказывал. Ну, хоть и ты, ну, кажу, на ну, озерке. Так, мам, на озерке, я откуда знаю, что я купляю, в кого? О-о-о. Не, ну так, чи не? Из якого кабана? Из якого кабана? Чи той, что сдох? Чи той, что осеменял? Ну, если б не вона, де б ти брав? Не деп. Не брав би, якщо не купляв. Ну, отак купляв би, чорті що. Як чорті що? Ну, отак от би на купляв, чи з того, який здох, чи з того, який осімінітелем був. Це правда, що? Ну, так откуда я знаю, що продають? Осімінітелем зразу ти почуєш. Ага, да. Ага. Почуєш, як... Ой, хорошо, ти постріглась? Конець світу. Ну, да. Оце тільки до кінця тєсть, тільки буде существувати вона, тільки буде тягати, да? Поки вмру. Як поки вмре. Поки вмру. Поки вмру. Ну, дурочка, привіт. Ну і дурочка, каже. Каже, сердиться Надька. Хорошо, як у мене селі на мене казали? Танька Шупічка, Надька Дерев'яна, Валька Марченко. Що там такого? Надя сердить. А я не собираюсь його знати. Та я не сердить нічого. Ти купила це плаття? А як? А де ти купила? Не скажи. Купила, мені воно. Красиво. Красиво? Красиво, так, у час красиво. А та йди, мам, я покажу. Так це ж було те плаття, що вона міряла. А тепер красиво. Так я тоді... Я сказала, це лучше. Да. Ні, і те красиве. І те. Ну, а це хорошо тобі. Да. А що це таке? Чоловік скриває повноту.
по 6. Ты знала, тобі такі кольори так... рано добрати. Я знаю. Скриває красиво, полоту. Правда, і як-то вот оно странні діле, коли да. Полоска. Чорна... Я тоді не розсмотрел. Чорна... Чи то, що воно було друге, чи... Я зразу казала. Чорна та брось, не тяни, Натя, візьму, Натя. Мам, пройди сюди. Я йду. Скільки я тобі кажу, я що чорна скриває полоту. Ось тут біля мене зараз знайду платье, одягну быстренько. Ой. Мам, що ти тут ползаєш? Нічого я не ползаю, що я ползаю? Ти сидиш, усе все подергаєш. Ти переодіватися будеш? Да, я зараз один, я в'єду. Добре, давай. Надя, слышишь, я хотел спросить, Надя, я все отдал то, что продавали по деньгам. Я тебя отослал за одеяло там и за... Ничего, все отослал. И еще что-то там было, да, 600 гривен? Да, да, да. Это я тебя отослал, да? 600 гривен, все вот такая. Да. Вот да, значит, отослал, что-то я уже не помню. Да, то была последняя. Те, що собі взяла, оставляють. Ну, те, що трошки там, що не оставляють. Остальні хай сама. Мам, не кричи. Хай сама забирає. Мам, не кричи, що ти привезла, Надя? Так, там... Як нема? Я шукаю цей іриску. Все, єсть. Що, оце твороги сметани. Ти заказувала твороги сметани. А що, дві банки сметани? Ну, дві банки. Ти будеш собі туди брати? Додому. Ну, поки хай тут буде, тому що я зараз... Куда тут? Наверху зелень. Тут я ложу своє ниже. Ти що, який в мене холодильник? Ти не будеш брати собі творог сметану? Творог сметану, якщо для тебе, хай тобі буде. Ти собі будеш брати? Якщо є лишнє. Ну, якщо ні, я на ігрень завезу. Ні, ну якщо є лишнє, я візьму. Якщо... Ні, ти не дивися, я просто ж не знаю, вона дві банки визадила. Зараз швидко вирішимо цей вопрос і знайдеться місце. Діло не в ігрені. А, спасибо, спасибо. Це домашнє масло. Це те, що я просив. Це домашнє тобі. Значить, це, кстати, тобі теж можна. Так? І нужно. А в мене ж є у коробочці, то погане. А ти пользуєшся ним? Ну, трошки. Давай, а це домашнє. Это домашнє масло. Це оцем там, де я беру сир, сметану, це в цих. Оце маленький кусочок. А ну творог, дай я гляну який. Маленький можна він. Тобі відкрити? Ага. Зараз подожди, чекай, чекай. Чекай, подожди. Це от хліб пекти лежить. Що? Хліб пекти лежить. Да. Хліб пекти лежить. Я поняла, да, у хліб. Я поняла, що в хліб, ну надо мені, уже хліб кончається, мені надо ето. Спечем, Васильєва. Як вона називається? Та діло на два дні спіли. Я й сама спечу, я розпустила, я все сама зділаю. Ну, я кажу, що немає льна, не хватає мені. Вона, Юлька, до мене подзвонила, узнала все і зробила сама. Зараз не можу робити. А що там робити? Я на сім'ю покла хліб, а це для себе не спечу. Ви все зможете. Так. Да. Це жирний, да, Надя? Ну, а який, да, домашній. А ну. Хороший? Ну, от ми то бери себе собі. От кладай йому зразу. Та ну, воно є там. Да, Надя, кажу, віді один, а то йому. Ти чуть-чуть з'їси і будеш цвіти. І сметану так же саме. Ти банки, я чуть-чуть вибиваю. Пусть так же банки. От смак. Так. Так. Ось моє. Це утка. От, ага. Одна і там друга. Угу. А, думаю, що це? Це мій обід. Це мій обід. Ще не їла? І утром поїла я і все. Так може сідай поїсти? Ні. Даєш уже дочиться. Та ні, я ще спію. Так, оце це утка. Ну а це тут, оце тут, там теж одна утка і теж свинина. Тут все розважено по кілограмах. По кілограмах. Ось вирізка, диви. О. Вирізка. От та вирізка, що, ви ж знаєте, що у поросяті не зверху, а то, що під низом, от дві маленькі такі. Ага. Такі м'ягенькі. Витяглись? Да, да, да. Це треба ж... Оце що? Ой, клас. Так. Це черев, подчерьовок. Подчерьовок оно. Ой, клас. Подчерьовок. Ага.
Це, щоб... це його можна запікати? Це називається в Запорізькій області. Пузнина. А ви кажете почерево. Пузнина, пузнина. Поняли? Тебе теж він пузнина, ма. Та де там деяка пузнина? Вона жирна, да, Надя? Ну така, так, ну так ж, да. Там є м'яско, є. Я б така, щоб ти поїла. Є холодець, є капуста стушила. Капуста є? Да, є. Капуста є, ти, ма. Капуста. Там я на ігрі не робив. Боже, мене так слина хотілася. Не домашня капуста. Що, що, що? Як ти просто робив капусту на ігрі? Не кваше, да. Так. Так, саме. Це ось рулька, ось дивись. Одна. Угу. Ось все. Це саме закусила? Угу. Ну, да. Оце одна. Тоді, що тут? А це... Рулька. Це різали, це свіже, не? Ну так, да, різали. Субота, вчора. Ти вчора різали кабана? Так. Да. Де ти таке візьмеш? Тут у нас... Ті, що ріжуть, ти думаєш, що вони за місяць раніше ріжуть і везуть на базар. Вони ж теж підганяють. Під виходні, під праздники. Я ж знаю, робила в селі, жила в селі. Ой, Наташа, Наташа! Тарви його нахер. Та ну то ж рвати. Позав'язувала, що не розв'яжеш, да? Ратички. Це на холодець, да? Ну да, все. Дивись. Порізай. Он, боже, все пообрубувало. О, красиві які. Ой, вообще супер. Вона казала. Це от прямо для холодца, ну, да? Ну да, все. Дивись. Глянь, як хорошо зачистили. Да. Ой, тут нічого не... Да? Ну, та ні, де продаються? Побрубувалися. Словно як продаються, да. Страшні. Слышиш? А як дедушка діла? Оце мам ратиці, тобі треба холодець варити. Не з куриці оцей, а з ратиці. Ну як оце так за... наглухо закривати? Наташа! Щоб не розв'язала жінка. Наташа! А ти жалієш ту сумку, чорт з нею. Це качка, да? Ні-ні-ні. Ні, це не качка. А що це? Це ребра, ні? А, теж почерьовок. Рулька. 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 О, дві рульки, бачиш? Дві, яка гарна. Тебе є рулька вдома? Молодець. Ціла? Ціла є. Угу. Мама їсть по пів кабана за місяць. Ти по пів кабана за місяць їсть. Що ти мелиш? Чуєш? Рульки тільки по черевки летять. Чуєш? Ложить у сумку. Ти сказав, так і є. Сказав, ложусь, ти забираєш. Ні, це треба буде в морозилку до мами поки кинуть. А є в неї де кинуть? Я не знаю. У вас є морозилці, що де положити? Що? Ну що, ну оце, оце, от тут є щось? Ну все, я не положу все. Ага. Щось положу, ось будеш дивитися. Ага. Щось положу, щоб лісом і змістити. Так. Тільки Семпелова спеціально зайняти цю морозильницю. Я ще туди, ви побачимо. Перемо двічі, то там... Тяжоле, зараза. Ну не знаю, дивіться самі. Я би знаю. Ну у вас же є? Так, є? Є, все готово, я буду час бути готова. Не сьогодні, завтра приготовлю. Тому що я готова була, я поїла. Більше не готувала. І скільки ж, ви оце рульку, скільки ви готовили? Не 7 часов, як ми тут в магазині? Ні. Пусти, це теж утка. Це теж утка. Це дві утки. Ага. Це ж, утка. Утка. Ой, Боже, я дав утка, друга утка. Да. Не заказував. Я заказував. Понятно. О, яка хороша. Учора різала. Ой, хороша. Я так переживала, думаю, а хоч... хто це різав? Різала. Ціла жінка, да? Да. Ой, спасибо їй огромне. Яка хороша, Ленте. І хорошо обсмалила. Да, ну тільки ти її вже ж як митимеш, ти її вичистиш. Хорошо. Там пупик і печінка. Там ой, спасибо. Така здорова, да? І та така. Та чуть-чуть, наскільки з грам менша. Угу. А все, що пів кабана. Що ж, ребра? Ще ребра не знайшли, ще м'яско не знайшли, ще сало. Знайде пів кабана купила. Так. О-о-о. Це сало. Це сало таке, як солить, да? Ну, я його, я ложу, ось, я ложу
морозиловку його, я його не солю. І що ти а ділиш? Тоді витягую з морозиловки. Ну це як так, це можна його посолити, можна чесничком натерти, перчиком і положити в морозиловку. І, знаєш, ну я ж так Васильівні робила. Натерти перчиком? Перчиком, чесничком, солькою. Усе гарненько зробити і у кульочок і в морозиловку. Я так роблю. Вон я хороше ж. Можна яйця жарити, одрізав кусок, міленько порізав і з салом яйця жарити. Тоже пойдет. Пойдет, конечно. Боже, спасибо. Так, ты что, сколько я там не выдержала? Не так. Так, так. Все. Мякоть. Ага. Казала, по кілограму розважила. Мякоть. Тоже мякоть. Угу. Це мякоть, це що таке? Ну, м'якиш. А, просто м'якиш. Це м'якиш, так. І це м'якиш ось цього. Угу, угу. Три, з ноги. Угу. Я не знаю, чи три, я не знаю, що тут. Угу. Що тут? Не знаю. Це що, курячі лапи? Да, ні. Це, а це ребра. Це ребра. Ребра, так? Оце, оце ребро, і ось ребро, і ось самвел ребро. Капець. Там іще щось, так? А то. Зараз якусь одну освободимо, стільки влізе, а остальне самвел і хай везе. Оце м'яко, оце м'яко, не знаю, що подивився. Як оце так закривати? Наташа! А, це не так, м'яке, що це не помирає. Що? А, ребра. Тоже ребра. Багато ребра. Угу. Три кулька. Три кулька ребер. І три кулька м'якоті. Да. Три кулька м'якоті, три кулька ребер. Сметана літрова, творог. Масло, утки. Масло. Рулки. Рулька. Сало. Два штуки. І червки. Надя, скільки це все вийшло? Потом. Не потом, кажи сколько. Я скажу. Не потом, а кажи. Ну так кажи, а что тут такое? Я скажу, нехай, я скажу. Нехай. Ну кажи, что мне нужно. А что нехай? Я скажу. Кажи, хай. Він тобі отдасть, перекине деньги. Нехай. Нехай. Давай, бо у мене пока телефон работает, бо виключиться наче. Хай виключається. Ну сколько тисяч? Ну сколько це все в місті? Ти ж знаєш, скільки в місті? Перекине і все. Я потом скажу. Ти считала чи ні? Та волоси в крові, руки в крові, вона волоси лиже. Ні, це нема, це красні руки від холоду. Ні, не в крові. Скільки кажу, ти ж знаєш. Я не знаю, зараз треба... Ну чого ти брешеш, що не знаєш? Опять брешеш? Вона мені бумажечку дала, там все... Де бумажка? Десь у сумці. Ну давай не сиї. Десь ота у сумці, що ти не пав її. Мам, туалет треба відкрити. Вона порозказувала, що... Це качки в неї теж, так? Ні. Це качки другі. Зінка правильно зняла, порозписувала, допустимо, рулки, ребра, нет. Сало. Ти, кстати, кажеш, ні, як казала Оксана Манцирова. Це у вас, мабуть, таке щось місце. Полтава ж рядом там? Ну так. Да. А Манцирова нет. Робить з отим Дімою, Діма, що то в Києві, Діма, ага. Що привіт передає. Робить, він, в общем, перейшов у другий ресторан офіціанту, вона його стажирує. А, да? Да. Ух ти. Діма, привіт передавай Ксюхі. Все. Так. Так, вирізка. Вирізка 280, що це таке? Кіло 600 по 180 гривень, 288 гривень. Підчеревок. М'ясо 4 по 100, ребро 630, рулька 5 кілограм по 75. Кот питички, нотички, що це? Ті. Нотички? Ні, оті ратички. Ратички. Котички. Ратички 2 по 40, 80, соло, яке сало. Сало. 2, 8, 180, 360, 2, 460, скидка 7 гривень. Так, а качки, масло, творог? Потом. Не потом. Потом. Не потом. Не потом. Не потом. Кажи. А скільки стоїть, чого ти не кажеш? Ну потом я скажу, я потом тобі скажу. Я... Кажи зараз. Ну я скажу. Похуділа ще. Я потім тобі скажу. Кажи зараз, Надя. Я скажу. Так, я паузу нажимаю.
Так, ну, нет, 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 нет. Ну, нет. Пожалуйста. Да зачем ты будешь платить? Ну, пожалуйста. Да что ты чудишь? Нет. Нет. Яка молочка? А ну, качки? Ну, качки. Качки почем? Качки за... Сколько качки стоит? Две качки. 790. 790. Дай мне ручку. Нет. Нет. Дай мне ручку, мам. А я не скажу за молочку. Дай молочка от меня будет. Ну, пожалуйста. Нет. Ну, пожалуйста. Надя, а что ты, ну, зачем тебе молочка? Ну, для, ну, чего? Можно мне хоть что-нибудь. Для чего? Ну, ну, пожалуйста. Ну, для чего? Зачем тебе молочку будешь? Ну, ну я от меня. Можно что-то? Нет. Ну, мне хочется от души. Нет. Мама не разрешила. Я дам ручку. Васильевна, можно? Дашь ты, Васильевна? Ну, можно. Нет, ну, то, что Самуэл кажет, то я. Вот так. Нет, пожалуйста. Надя, нет. Ну, мы же договаривались. Ой, настойчиво. Надя, тебе переубедить лучше. Побалди голову. Побалди, дать. Не, ну что, ну кажи, кажи воно. Не, не, что не? Вот давай. Экран, кажи, на. На який экран? На який так, экран? Подожди. 2460 плюс сколько ты кажешь качки? 790. 2400. Как бывает все. 2460 плюс 790. Сколько молочка? 500. Нет, не бреши. Не бреши. Ну 500. Не бреши. Пиши 500. Ну сколько вона? Почем сметана банка? Сметана банка. 500. Банка сметана. Все 500. Ну все 500. Пиши, все 500. Я тобі сказала, все 500. Все 500. Пиши. Не може бути 500. Ну, мені скидка була. Творог і сметана 500? Да. А творога стільки? Кілограма два? Да. Чи більше? Два. І 2 літри, да, сметани? І масло? І масло. 500 скидка. Точно? Точно. 500. Брешеш. На детектор. Сразу на детектор. На детектор треба всіх. Ой, ладно, хай буде 500. Хай буде там 2460, хай буде 540. Це буде 3. А правильно? 540? Ну, буде 3. І 790. 3 790. 3 800, короче, я тобі віддаю. 3 800. Правильно? А молочку посчитав? Посчитав. 2460 і 540, я вважаю, буде 3. І 790, 3 800 у тебе записав. Спасибо, Надя. 3 800, 4 тисячі тобі віддаю. А чого 4 тисячі, 3 800? Все. Гроші пішли. Чуєш? Покутня Надія Зарифуловна. А ну на, попробуй. Мазни, мазни, воно, я тобі відкрила. Воно, дивись, воно, отаму, а ну, а ну. Хороша? Гроші прийшли. Спасибо, Надь. Спасибо, це те, що мені було треба. Я, так що тобі бать, скільки йде. І я послухала, я нічого не везла, Васильєна. Це все те, що просив Самвел. Я нічого не везла, це те, що просив Самвел. Так що не кричіть. Так, мам, те, мені для тебе є задання. Все, что влезет тебе в холодильник, в морозилку. Ты слышишь внимательно? Слышишь внимательно? Ну. Все, что влазит тебе в холодильник, влазишь и засовываешь. Все, что не влазит, я завожу на игрень, буду лежать там. Так а на что на игрень? Я тобі. Я тебе объясню. Я оттуда буду брать, значит. А что, в тебе нема де класти? У меня нема места. Я тебе кажу, все, что влазит в холодильник, всовываешь. Поняла? Ну, тебе ясно, що я сказав? Ясно, що я кажу? Це ясно, що кажу. Ну і все. Приступаємо. Задача не задача. Приступаємо. Як ти будеш брати? О! Знову проблема. Васильєна, зараз потикаємо. Зараз потикаємо в холодильник. Или розтикуй. Зачем ты заказываешь, если нема куда ставить? Як нема куда ставить? По сусідах розкидати. Де ти таке бачив? Плата тисячі, я буду класти, вітеля брати. Це не бреши хоч. От не бреши. Іди сюди. Да, да, неси сюди всю. Риба. Яку
ты не хочешь, то еще. И заказывал мне 10. Это так специально? Нет. А? Нет. Так, ну пальчик я заберу. Це вообще мрак. Капец. Мені сказали мої оці друзі, Надя, прекрати худати. Так я кажу, наїдаюся. Я наїдаюся і тільки морда. Вообще. Нічого, воно підтягнеться. Підтягнеться. А мені кажется, вже підтягнулося немножко. Ну, мені вообще треба ходити все время в оцих в тяжках. Да? Сказали, треба все время ходити в тяжках, і воно буде ставати на місто. Да? Ну, да. Виходить. Не знаю. Так, щас. Так, щас. Стоп. Давай. Так, ти ж нічого не помогло. Та візьму потом. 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 Вон сметану туда. Так. А судить? Там есть куда ставить. Потом заберу. Сейчас совал. Ты должен. Сейчас завал. Так, это надо. Сейчас. Это. Сейчас смотри. Вот это. Вы бы спробовали? Да, ну я бы сорвалка с маленькой. А с курятиной варила. Хоть бы рульку кинула. Надя, вот это мне совал. На, ты стоишь, да. Давай. Эти три барочки. Десы в раздевалку. А це що, теж сметана, Надь? Да. Це закатали, воно тут, тут не треба. Та потім закрики. Пусть ти попробуй. Що це? Я візьму тут. Що тут? Хрін попробуй. Так. Я тебе просила ото, соєвий. Однесем зараз. Капусту і ото, саме покажу. Що це? Хрін. Це що, давай ложечку дам, господі. Ой, блядь. Ну це хрін же. Хрін. Острий. Не любиш, так? Набори води трошки, я поп'ю. Та в камеру десь. Так, рулька, готов. Кидай туди. Не треба, ні. Та поки не треба, навіть. Я положу одну. Надя, давай, що там? Ось що, рулька. Давай, рулька. Рулька, пожалуйста. Ого, це хороша рулька. Це за рулька, так? Чи що ти кажеш? Отак. А там все лежить. Почерк. Почерк. Жирно, страшно. А ну дай, я виписую. То випишу. Це що? То випишу. Та ні, там є м'ясо, вон там всередині. Ну, жирнувате таке. Давайте її запечемо, не будемо цей. Запечу з часником і запечу в духовці. А ти будеш їсти? А ви? Я то ніж, а ви? Ти? Вас нема, у вас же ж нема такого вже? Нема. Все, нате, ложіть, я його запечу, ложіть отуда. Я його хорошо заділаю часником. Так. Ми одну руку сюди покладемо. Це м'якиш, так? Да? Так. М'якиш. Не треба, не треба. От сюди убери руки. А я ж теж хотіла туди. А ти так, це ребра. Давай сюди. Це ребра. Ось сюди влізе. Це влізе. Мене все влізе. Оце достань сюди. Маргарин, давай. І це м'якиш. Ось сюди. Ну добре, давай це. Ось то хай буде. Це від Свєти і від Наді. Да, це та Свєта, що $100, тоді я Юлі віддав на лікарство. Да. Юля там це все відчиталась. Так, тепер, Надь, допомоги мені посчитати. Смотри, 1300. Сейчас. 1300 і 1500. Сразу пиши 2800. 2800. Так. Плюс 100. И плюс 300. 3200. И плюс 1000. 4200. И плюс 1000.
5200. Это то, что мне прислали. 300 гривен, 100 гривен, 1300, 1500 и вот эти вот, да? Uh-huh. 1000 парень тут что выслал, что... И вот эту 1000, uh-huh. ты и Света. Получается сколько? 5200. Сейчас, ага, хорошо, 5200, запомнится. Привет, Савелка. Значит, смотри, на данный момент мне поступило 3190 гривен. 3190 гривен. Написать теперь себе? Смотри, подожди, нет, напиши. Теперь смотри, 3190 гривен, да? 3190 гривен. Значит, мы что делаем? Мы от той суммы, которую стоит вон 2,339. Ну, бери 23,400 берем. Так, сейчас, подожди, господи. 23,400. Минус... 5,200. Нет, минус, это Антону выслали, 3190 гривен. 3,190. Сколько остается? 20,210. 20,210. Значит, от 20,210... Отними 5200. Минус 5200. 15,010. 15,010. Да. Теперь смотри. Сейчас мне Таня Таллин высылала деньги. Подожди. 0,10 оставалось. Осталось 15. Минус сколько? Минус, вот смотри, 150, 250 евро, это получается 9,460. Так, 4. Минус 9,460. 5,550. Осталось, да? Да. Алло, да, Куль? У мамы, да. Там еще одна женщина 300 гривен прислала. Да? Получается не 5600, осталось, а 5300, правильно? Ну да. Угу, все. Вот на 500. А, 5200, значит, да. Ну, там еще 300. В общем, все денежки сейчас собираю в кучу. И мне вот Таня Таллин раз выслала 250 евро. И сейчас она сказала, я еще, говорит, пришлю 150 евро. И как раз мы закроем этот вопрос. Так, вот Таня Таллин 150 евро. Вот такая сумма вышла, эквивалент. Вот 250. Это 150 евро? 250 она, зараза, выслала. 9,4... ну, вот сумма 464,9. Потом Надя и Света вот это вдвоем дали 1000 гривен. Потом парень тот, что обещал аккумулятор, дал 1000 гривен. Одна женщина выслала 1300, другая выслала 1500, другая выслала 100 и две женщины по 300. Вот. Сейчас я все это соберу в кучу, посчитаю и отправлю, покажу Антону, как отправляю. Все. У Антона там 390. У Антона. Антона. Мам, поправь платье, садишек. Знала, что ты снимать. Ты вот. Задрала ты в таком, а причем снимать? А мне это смотреть надо. Вот получилось, ребята, 21,643 гривны. Это у меня то, что у тебя перевел. Сейчас я их отсылаю Антону и покажу. Вот у Антона 390. Все. Уже хватает, да? Да. Что? Таня Сталина еще 150 евро прислала. А, Жека, молодец. Да. Умночка. Спасибо большое. Вот, ребята, карта Антона, то, что я оставлял под видео. Вот 21,800, это, ну, сумма с переводом, 21,700 я отправляю, а с меня 21,643. Вот 21,700 я отсылаю, кнопка «Отправить». Вот на эту карточку. Так, сейчас пароль введу, подождите. Все. Все отправлено. Все, и сразу смс-ка пришла. Что отправлено. Все, ребятки, спасибо вам большое, кто помогал. Надя, спасибо тебе, спасибо Свете, спасибо парень Серега, зовут там вот женщины, которые слали. Вот 21,643 и у Антона 390. В общем, даже немножко больше получилось. Ну, ничего страшного. Получилось где-то 25 тысяч. Спасибо. Нет, спасибо зрителям большое. Я в этот раз ничего своего не добавил даже. Спасибо, да, вам большое, ребята. Спасибо. Кстати, ребята, я сказал, что все собрано уже Антону, да я уже сказал, я уже не помню, что я сказал. Ну, что все собрано, я хотел комментарий написать под видео, чтобы все собрано. Бо там еще 500 гривен, мне какая женщина выслала, не знаю, кто это. 500 гривен, и ничего не в Инстаграме, это мне все, кто написал в Инстаграме, ну и в приваті видно, что сколько пришло. А это якось 500 гривен пришло, и ничего, и, ну, не сказала, кто? Не написано, кто и что. Просто 500 гривен, от кого-то пришло 500 гривен. Тобі на що? В приваті. А, в приваті. На карточку. А, ну так хто знає карточку твою? Ну хтось знає, да, mm-hmm. хто. Я її ніде не оставляв так вроді. Mm-hmm. Ну це із тих, хто щось купляв в мене. А, може.
Вот. Ну, 500 гривен есть, я кудись їх онкотам отдам. Там мені треба $150 прислали на каток. Це 6 тисяч, ці 500 туди добавлю. Антон каже, давай, бо лишні вийшли, каже, там 3 з чим-то тисячі, давай тобі назад прийшов. Я кажу, та не чуди, кажу. Він каже, ну що-то з ребятами купимо, там що треба буде. Я говорю, ну хорошо. Предлагав назад прислати деньги. Я говорю, та не чуди. Найшов, кому предлагав. Спасибо большое всім, хто собрав, хто помог. Огромное спасибо.